Добре, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9-ту годину. Мене звати Ольга Сас. Українські армійці знищили одного бойовика та ще двох поранили. Попередньої доби тиші на Донбасі не було. Ворог 13 разів накривав вогнем українські позиції. Великокаліберну зброю окупанти застосовували біля Опотного, Кримського і Луганського. Із БМП атакували поблизу Новоолександрівки. Бійці об'єднаних сил дали ворогу гідну відповідь. Втрат серед українських військових немає. 7 вибухів пролунало напередодні у Кропивницькому. Горіла автозаправна станція та вантажівки зі зрідженим газом. Постраждали 3 людей. Усі подробиці далі в сюжеті. 2 потужних вибухи пролунали в Кропивницькому о 8 вечора. Їх відчуло ледь не усе місто. Після цього рвонуло ще 5 разів. Полум'я було заввишки з 9-поверхівку. Його було видно в інших районах. Містяни знімали пожежу на відео і викладали у соцмережі. Капець. А що ж там ще взривається? Згодом стало відомо, здетонувало на газозаправній станції по вулиці Київській. Вогонь перекинувся на паркувальний майданчик поруч. Там саме стояли ваговози зі зрідженим газом і легковики. На місце одразу прибуло керівництво міста, ДСНС та Нацполіції. Поліції міста Кропивницького і працівники Національної гвардії забезпечують охорону публічного порядку, ну і відповідно сприяють роботі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Говорять, що одна машина велика була і 3 машини було невеликих, які приймали газ для того, щоб розвозити по газовим заправкам міста. Але це попередні відомості, не підтверджені. Зрозуміло, що буде відкрита кримінальна справа, буде провадження, буде слідчі дії будуть проводитись і будуть встановлюватись реальні причини виникнення такої надзвичайної ситуації. Постраждали 3 людей, 2 рятувальників та водій вантажівки. Їх ушпиталили до обласної лікарні. Кермувальник ваговоза в реанімації. Рятувати жителів з сусідніх будинків не довелося. В зоні безпеки вони знаходяться зараз. Тому поки що ніякої евакуації немає. Всі працюють в штатному режимі і тримають ситуацію під контролем. Найголовніше, що хоч і аварія серйозна, але дуже великих постраждалих немає великої кількості і загрози людям, які проживають поблизу, нас зараз немає. Уже за годину пожежники ліквідували загоряння. Тепер фахівці встановлюють остаточні причини надзвичайної ситуації. Попередній звіт обіцяють сьогодні до обіду. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. А у Києві напередодні замінували відразу 4 торговельні центри. Анонімні повідомлення про закладену вибухівку надійшли на гарячу лінію екстрених служб майже одночасно, близько 5-ї вечора. На місця виїхали пожежники, медики, правоохоронці та вибухотехніки. Відвідувачів комплексів евакуювали. Втім, жодних небезпечних предметів фахівці не виявили. У Тернополі майже сотня родин може опинитися на вулиці. Гуртожиток, де мешкають люди, буквально розсипається. Стіни доводиться підпирати балками. Хто відповідальний за будівлю та як її врятувати, з'ясовували мої колеги. Ця 5-поверхівка на 2 під'їзди – колишній відомчий гуртожиток. На кожному поверсі – по 17 квартир. Мешканці нарікають – дім старий, осідає і тріщить на очах. Да, нас просто на пальці запхати. Ну, мені заштикатурили все своїми силами. Туди ще ми не встигли дійти. Протікає і дах. Усюди пліснява. Бачите, в мене так пішло. Тут, ну тут, то я весь час мию. Ага. Мию білизною, і так воно пішло, і воно вже пішло. По тому, ну я час від часу його змиваю. Бо то неможливо, цвіль, ви розумієте, цвіль, в хаті цвіль. Бокова стіна вже 2-й місяць тримається лише на дерев'яних підпорах. І будь-якої миті може обвалитись. Якщо ви бачите оці цеглини, зараз ми подивимося буквально на сусідні стіни, вони зроблені без перев'язки. От йде суцільна цегла, буквально перев'язка тут десь на рівні, де вона пішла, отут. Отут. Ну це вже за будинок зробив. А от директор обслуговуючої компанії запевняє, мешканці самі винні, що будівля в такому стані. 13 років тому цей гуртожиток відрізали від гарячого водопостачання. Тож люди взялися розв'язати цю проблему самотужки. Це не є душові кабінки в повноцінному розумінні цього слова, це просто на стіні обладнана
душова така, ну, гуртожецька, причому на стіні, яка носить капітальний характер. Вона ізоляції немає. Мене одноразово давали приписи. Один раз навіть відключили воду, вони самочинно включили. Все за свої кошти робили ті душі. Ніхто нам не прийшов і не сказав, що чи робіть так, чи робіть так. Чи жак не сказав, що ми вам мистрів дамо, ви робіть, де ти платили гроші. У Тернополі житловий фонд нараховує півсотні колишніх відомчих гуртожитків, і більшість із них у незадовільному стані. Грошей для капітального ремонту в міському бюджеті бракує. Виділили тільки на відновлення стіни. Хоча якщо мешканці не переобладнають душові кабіни, проблему це повністю не вирішить. Ну, ми так говоримо по собі, що ми готові зібрати гроші, і люди дадуть, скільки треба. Але тільки на кабінки, на стіну ні. Фахівці також радять людям скористатися державними програмами зі спільного фінансування тепломодернізації. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопіль. Про різке погіршення погоди повідомляють в гідрометцентрі. Майже в усіх областях України сьогодні очікується мокрий сніг, у північних регіонах можлива ожеледиця. Водіїв закликають бути уважними на дорогах, та вже у вихідні синоптики обіцяють потепління до плюс 18 градусів. У Мозамбіку, що оговтується від руйнівного циклону Ідай, зафіксували випадки холери. П'ятеро недужих зареєстрували в портовому місті Бейра. Через негоду люди опинилися в антисанітарних умовах, без питної води. Медики намагаються запобігти спалаху епідемії інфекційних хвороб. Загалом, унаслідок удару стихії в Мозамбіку, Зімбабве та Малаві загинули майже 700 людей. Тисячі постраждали. Радбез ООН не підтримав рішення США щодо визнання Голанських висот ізраїльською територією. Проти висловилися 14 із 15 членів Радбезу. Серед критиків, зокрема, і союзники Вашингтону в регіоні – Саудівська Аравія, Бахрейн, Катар і Кувейт. Екстрене засідання скликали на прохання Сирії. Нагадаю, у понеділок Дональд Трамп підписав документ про визнання суверенітету Ізраїлю над Голанськими висотами. Цю сирійську територію Ізраїль захопив у 1967-му. Під час шестиденної війни. Сполучені Штати не можуть прийняти зусилля Сирії встановити свою присутність у сфері поділу як нову норму. Тому ми закликаємо Російську Федерацію вплинути на режим Асада, щоб сирійські війська вийшли із зони розподілу на Голанських висотах. Ми сподіваємося, що останні події не стануть виправданням для підриву відносної стабільності на Голанах та за їхніми межами. Ми й далі будемо уважно стежити за розвитком ситуації на місцях і відповідно інформувати Раду безпеки. У Мінську випустили в дику природу кажанів, які зимували в притулку. Три десятки рукокрилих підібрали у містах по всій Білорусі, де квартирувалися вертунці та як їх будили, знає Ольга Жидецька. Вони солодко спали всю зиму в звичайному холодильнику. А тепер, коли на дворі плюс 10, їм час повертатися до своїх звичних домівок. У Мінському центрі порятунку рукокрилих «Кажанополіс» цієї зими знайшли прихисток 32 пожильців. Їх містяни підбирали на балконах, у під'їздах, що просто знаходили на вулиці в різних куточках країни та передавали сюди. Ну, тут є у нас вже старожили, які знаходяться в холодильнику і сплять там приблизно з середини декабря. Для міцного, здорового зимового відпочинку, каже, нам потрібен холод і 50% вологість повітря. За словами екологів, побутовий холодильник підходить для цього якнайкраще. Для зручності кожному його квартирантові пошили окремий полотняний мішечок. Повертаючись у звичне середовище, тваринки нагріваються і прокидаються. Перш ніж випустити на волю, рукокрилих зважують, підгодовують і напувають. Проводжати своїх підопічних до міського парку працівники Кажанополісу запросили всіх охочих. На самом деле они такие страшные, но когда их потом берешь в ручку, они очень приятные, такие мохнатенькие. И понимаешь, что это прямо вот чудо какое-то держишь в руке. Смотреть, когда они маленькие, то очень мило. Мне очень понравились. Если бы они были всегда такие милые и беззащитные, то, наверное, можно и дома заводить. За словами екологів, рятувати кажанів необхідно, адже вони дуже повільно розмножуються. Тож на відновлення популяції цих невтомних борців зі шкідниками потрібні десятиліття. З 19 видів рукокрилих, що мешкають у Білорусі, 8 занесені до Червоної книги. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.